Всім привіт, з вами тракторист Віталій. Сьогодні у нас обзор комбайна RSM Колосок. В пакові цього комбайна йде до нього два накопнітеля, які роблять тюки. Цей робить круглі, а цей квадратні, які можна прицепити на вибор. Так само комбайн. Пройдемось по комбайну. Ціна його 25 тисяч. Бункер на 3 тони. Швидкість максимально 23 км. Топливний бак на 190 літрів, мощність 154 кінські сили і в день 90 доларів. Убираю всі стандартні культури. Купимо, подивимось. Купимо заодно накопнітеля. Хай робить круглі тюки. Так само в пакові йдуть жатки. Зараз я їх покажу. Йде аж 3 жатки. Це звичайна жатка для збирання колоскових. Це жатка для збирання соняшника, вона 5 метрів, швидкість 10 км. Це так само 5 метрів і швидкість 10 км він вибирати. Це кукурудзяна жатка, захватом 4 метри і так само швидкість 10 км. Це жатка для того, щоб вибирати колоскові з валка. Тобто можна вибирати пшеницю, ячмінь, не знаю, траву. Вона буде вибирати вже скошеного валка. Захват 3 метри. А ось ця жатка предназначена для того, щоб скошувати пшеницю, ячмінь. Вона може скошувати і вкладати їх у валок. Зараз подивимося, як це буде все відбуватися. Купимо цю жатку, цю. Ну і кукурузину купимо, подивимося. Купимо ще пару комбайнів, щоб не відцепляти, не під'їжджати. Та й поїдемо на поле, протестуємо їх, подивимось, що да як. Такий комбайн. Доволі реалістично він зроблений, наближений до реальності, як в реальному. В кабіні теж все нормально, все окей. Інтерактивного управління нема, але воно за допомогою клавіш ось 4 забираються з вікон жалюзі, так скажемо. Далі що там? 7 відкривається лівий бункер, 9 правий бункер і 8 задні двері відкриваються. Що? Заведемо. Заводиться як справжній, довше. Максимальна швидкість 21 км. Вцепимо накопнітеля. Він цепляється. Цим зараз поїдемо, попробуємо. Вид з кабіни теж гарний. Цим попробуємо лотити курицю. Встигли. Ну, речах передачі, чи це швидкості руху сидить. Передачі і газ рухається. Знизу передачі переключає, а зверху, я так поняв, швидкість. Чи обороти двигуна. Раз. Завод. Ага, бачите, окремо включається. Так, начнемо з жатки. Жатка опускається. Треба розвернути. Не знаю, що розвертається, звичайно. Роблять всі шківи, всі рівні крутяться, всі шестерні. Реалістично він зроблений. Накопнітель можна отдельно включати і виключати. Повільно зупиняється. Раз і виключає. Тобто він буде, а можна або включати, щоб він збирав валки, ці тюки, або не можна, щоб він збирав тюки. Ну ця кукуруза, воно тільки не буде. Тут комбайн. 10 км. Косить нормально все. Все зроблено хорошо. Зуба відкривається, скажімо так. Так, поїдемо попробуємо цими комбайнами. Попробуємо косити в цепому кужатку.
надписи вверху с этих полей. Це жатва для того, щоб підбирати скошені валки. Це був цей. Бачите, один шкіф робиться. Шкіф, який йде від мотора і до коробки, і рухає комбайн. Він завжди працює. Це, як би сказати, ну, як в реальному зроблено. Це тут жатка. Бачите, в неї ця жатка закрита для того, де, щоб проходила маса в комбайні. В неї є спеціальний от отвір, через який ця маса повинна складатися валки. Дивимо, подивимося. На жатці піднімається мотиви, випускається. Цього пробував косити. Ось так воно косить. Воно в комбайні в бункер не наповняється, а скошує валки. Бачите, взагалі нічого не випадає, воно все ложить валок. Просто немає ніякої реальності в цій жатці. Якби воно ще по жатці йшло, то було б більше реалістично, а так трохи не буде. Так, давайте з цим зараз поїдемо, попробуємо, як він буде підбирати ті валки. По ідеї він має підбирати ті валки і вже перемолочувати. Всередині гарно. Все закрили. Були більш-менш похожі до реальної надписи, ці таблички з надписами. Застереження до роботи. Пробуємо. Там жатку. Комбайну. Розвернути треба. Ну, знаєш, розвертається, звичайно. Подборщик іде. Тут, бачите, тут вже прорисували ці фігури. Бункер вже наповняється. Бачите, полому не кладе. А якщо переключитися... Ось. І включити сам накопнітель, він вже буде бути підбирати валки і створювати піки. Це ми купили накопнітель для квадратних піків. Ага, воно навіть як не тюки, а як кучі, виходить, робить. Ну, да, які потім збирати. Ого, соломи, звісно, він валить, як не знаю, як будто там гектари змолотили. Бункер вже повний, але солому все одно він продовжує набирати. Трохи якісь глюки буває, бачите, застрягає один на другий. Але, мабуть, якщо їхати рівно, можливо, цього не буде. А так комбайн в цілому зроблений гарно. Все крутиться, все працює, наближене до реальності. Гарний комбайн. Все, всім дякую, всім пока.